Тарас Батенко, вам слово. Багато цього тижня, як в Україні відбуваються події, так і на міжнародній арені, що однозначно буде впливати на те, яким чином і нам будуть допомагати, і взагалі яка буде ситуація. Тому що зараз чим далі, тим більше людей кажуть, що ми дуже близькі до Третьої світової, а багато людей кажуть, вона вже триває просто, зараз в цьому форматі. Може формат розширитись, може законсервуватися в Україні. Напевно, ви праві, що цього тижня світ реально наблизився до Третьої світової війни, якої ми не відчували часів Карибської кризи 63-го року. Один візит пані спікерки міг фактично зумовити появу чергового біполярної війни двох великих наддержав. Цього не сталося, слава Богу, цього не сталося. Але напруга є і постійно, кажуть, градус кипіння, він піднімається. Я хочу сказати, що фактично ми сьогодні констатуємо, що світ зі своєю безпековою ситуацією, яка сформувалася після Другої світової війни, він завершився, цей світ. Ті підписані угоди, які були після 45-го року, після 75-го року, інші безпекові угоди, стримання ядерної зброї, вони фактично відсутні. Тобто зараз Північна Корея підтвердила, що вона вийшла із нерозповсюдження ядерної зброї і невикористання ядерної зброї угоди. Інші країни можуть вийти. Фактично ми маємо ситуацію, коли ряд організацій, і ООН, і Червоний Хрест, і Amnesty International, і МАГАТЕ, фактично вони бездіяльні. Фактично бездіяльні, на яких ми не можемо опертися в своїй безпосередній боротьбі з агресором. Вони не те, що нам не допомагають, вони непрямим чином, можна так констатувати, допомагають навіть агресору окремо своїми заявами. Тому мені здається, що ми не є один на один. Ця війна справді для нас цивілізаційна, екзистенційна, священна. Ця війна, очевидно, вона буде тривати. І очевидно, що вона не завершиться цією зимою. Ми знаходимося в такій стадії зараз військових дій, коли готували контрнаступ, але ми не можемо здійснити зараз контрнаступ цей, тому що перегрупування сил Російської Федерації, потуга Російської Федерації в військовій силі сухопутній і збройній така, що вона швидко перегрупувала сили на південь і сковує наші сили. Аналогічно може відкритися нові фронти, нові удари, які моделювалися 24 лютого цього року. Очевидно, що ми мусимо прораховувати це все і розуміти, що ми зараз в ситуації, коли маємо шукати додаткову підтримку з боку Заходу. Поки ми не отримаємо достатньої кількості зброї, нам важко буде готувати будь-які контрнаступи, контрудари, які готувалися станом на сьогодні. Станом щодо того, що ви кажете щодо військовополонених, за моєю інформацією, все-таки частину азовців вдалося витягнути гуру. Хоча це і не дуже піддавалося розголосу. Кілька сотень бійців останнім місяцем до Оленівки це було здійснено силами ГУРу. Правда, диспропорція велика в кількості людей, які, наших, скажімо, військовополонених і росіян, які знаходяться в наших таборах. За тою інформацією, яку ми володіємо, це десь приблизно 1 до 5. Тобто наших 5, противника 1. І фактично обмінний фонд у нас не такий великий, щоб ми могли використовувати його для того, щоб ми здійснювати цей обмін. Те, що роблять росіяни, вони показують, що вони безкарні, і вони можуть вдаватися до будь-яких зухвалих кроків для того, щоб... А хто їх може покарати в цій ситуації, розумієте? Тобто жодна міжнародна інституція, вона є не працюючою з точки зору того, щоб зупинити президента Путіна. Те, що сказав Шредер, я взагалі не серйозно розглядаю цього чоловіка. Я вважаю, що це просто черговий агент, якого президент Путін активізував, так би мовити, як активізував він сьогодні по всьому світу різні агентурні свої сітки в багатьох урядах і керівництва держав. Ми бачимо і кризи в Англії, і кризу в Італії, ми бачимо зараз кризи в інших країнах, які будуть відбуватися, і політичні, і військові кризи, не кажучи вже тільки про Косово і Сербію. І я вважаю, що заява Шредера про те, що Путін готовий, так, він готовий. Але готовий тільки, знову ж таки, на умовах, що Україна капітулює. І безумовно, що нам треба готуватися до того, що ніякої готовності Путін не буде демонструвати ще довший час, поки
ця ситуація не відбудеться на поле бою, і поки українська армія, Збройні сили України не покажуть те, що вони можуть перемагати ворога на полі бою. Тільки тоді Путін зможе сісти з нами за стіл переговорів. Світ і Сполучені Штати Америки особливо добре пам'ятають дату 11 вересня 2001 року. Це великий терористичний акт, який здійснився 2 вежами в Нью-Йорку. Так от, Путін терорист і Російська Федерація як держава-терорист для всього світу в певному сенсі хочуть повторити це 11 вересня, провівши свої так звані великі всенародні вибори. І, власне, ці вибори, про які пан Огресо каже, що давно вже закінчилися будь-які вибори в Росії, вони хочуть розповсюдити на територію України і провести так звані псевдовибори на території України, анексувавши територію Херсонської частину Запорізької областей. Саме 11 вересня, в чому символізм цього терористичного акту, про що я кажу. І ми на День державності, колеги-депутати, які були в залі, прямих трансляцій зараз немає парламенту, найбільше гучними оплесками зустрічали Збройні сили України, головнокомандуючого, пана Залужного і військових офіцерів, які були присутні у залі. Зараз головна надія на них. Серпень скоро закінчиться, і вересень особливо важливий в тому плані, зробити все, щоб не дати. Реалізувати цьому плану задуму Путіна щодо анексії наших територій і показати власному суспільству. Бо Путін працює тільки для власного суспільства. Оцю картинку так званих виборів, власне, вже прямого, вже нічого не приховуючи, прямої анексії до Російської Федерації. Це стосується не тільки Збройних сил України, це стосується роботи наших сил спеціального призначення, це стосується ГУР, це стосується просто рядових громадян, які повинні повністю зараз активізуватися і для того зробити все, щоб цього не сталося. Ну і літо, і осінь швидко закінчиться. Нас чекає, звичайно, непроста зима. Найскладніша зима за всю період української незалежності. Я думаю, що це тема, до якої ми так чи інакше будемо повертатися, розуміючи, яка готовність, який спосіб виживання України, держави і економіки в цілому.